У Рівному водіям приватного транспорту дозволили їздити вулицею Соборною. Таке рішення прийняли на засіданні комісії з питань безпеки руху. Ініціатором відкриття проїзду виступив начальник обласного управління ДАІ Олександр Семенюк, який підготував відповідне звернення до міського голови Рівного. Підготували відповідне звернення до міського голови, в якому пропонує розглянути питання щодо відміни заборони руху механічних транспортних засобів на ділянці вулиці Соборна від перехрестя з вулиці Чорновола до перехрестя з вулиці Дубинська з демонтажем встановлених заборонених дорожніх знаків, рух механічних транспортних засобів заборонено. Є відповідне звернення підписане керівництвом управління ДАІ області. За словами начальника управління транспорту і зв'язку Рівненського міськвиконкому Віталія Маронюка, на сьогоднішній день потік руху транспортних засобів вулицями Рівного зменшився вдвічі. Така ситуація пов'язана із подорожчанням пального. Відміна чи дозвіл, надання дозволу проїзду по Соборній значно збільшить рух транспорту легкового по Соборній, що створить певні незручності для транспорту загального користування. Разом з тим, ті об'їзди, які існують сьогодні для власників легкових автомобілів, об'їзди по вулиці Бандери Степана, по проспекту і в інших місцях, значно перенесуть збитки нашим рівнянам, а саме збільшуючи витрати пального. Таким чином, знак заборони проїзду вулицею Соборної знімуть на 3 місяці. Потім члени комісії зберуться знову для повторного розгляду питання. Вікторія Бондар, Валерій Гарматюк у ритмі подій.